Перший допит свідка у справі щодо спецоперації затримання вагнерівців. Юрія Бутусова, головного редактора «Цензорнет», викликали до Державного бюро розслідувань. Але у справі про розголошення державної таємниці. Біля бюро чергує кореспондентка «П'ятого» Марія Посаренко. Вона зараз на зв'язку зі студією, готова нам усі деталі розказати. Марія, чи прийшов уже Юрій Бутусов і що він планує розповідати слідчим? Катю викликала Юрія Бутусова на допит на 11 годину, втім зайшов всередину до приміщення бюро він буквально 10 хвилин тому. Перед тим розповів нам, журналістам, на ганку бюро про те, із чим, власне, йде до бюро. Викликали його як свідка, повідомили належно, тобто він отримав, дійсно, документ про виклик на допит. Має він процесуальний статус, дійсно, свідка. І не у справі про зрив спецоперації, а саме у справі про витік, можливий витік або розголошення даних, що становлять державну таємницю. Про це Юрій Бутусов багато говорив, розповідав, що дійсно, на його думку, це дивно, бо якщо є злив інформації, то про яка може становити державну таємницю, ймовірно, варто було б відкрити кримінальне провадження щодо сам зриву саме спецоперації. Утім, каже, йому невідомо, чи є таке кримінальне провадження у Державному бюро розслідувань чи в офісі генпрокурора. Крім того, Юрій Бутусов розповів, що слідчим Державного бюро планує розказати буквально от кожну, назвати кожну людину, яка причетна до зриву цієї спецоперації, а також розповісти, від кого він дізнався інформацію. Нам трошки також він поділився цими своїми даними, розказав, що інформацію про злив спецоперації він отримав із джерел, які не називає, а згодом їх отримав підтвердження від, власне, Василя Бурби, який був очільником Головного управління розвідки Міноборони. І згодом 5 серпня Зеленський його звільнив. Каже Бутусов, що Василь Бурба не спростував жодної інформації, яку йому попросив Бутусов підтвердити. Ну і крім того, із нового, що розповів Бутусов, це те, що отримував підтвердження про цю спецоперацію він від позаштатного радника Головного управління розвідки Міноборони Тараса Костенчука. Каже, що він пересвідчився, що той має посвідчення і також отримав від нього підтвердження інформації про спецоперацію. Ну і головне питання, яке є у Юрія Бутусова, це те, чому він все-таки фігурує у провадженні саме про злив, про витік інформації. Прошу, якщо вже готова, прошу пряму мову, що ж Юрій Бутусов розповів з цього приводу. Я сподіваюся, слідство зараз перевірить всі її документи і з'ясує це. Це вже технічні деталі цієї ситуації. Головне зараз, що сьогодні відбувається. Фактично, вперше правоохоронні органи легалізують сам факт проведення такої спецоперації. Крім Юрія Бутусова, на допит викликали також Яніну Соколову. Вона так само однією з перших оприлюднила інформацію про зрив спецоперації. Її на допит викликали 5 жовтня. Ну і також Юрій Бутусов розповів, що Василя Бурбу, безпосередньо керівника Головного управління розвідки, на момент імовірного зливу спецоперації запросили на допит до Держбюро завтра. Ну і нагадаю, загалом всю історію стало відомо про затримання вагнерівців на території Білорусі 29 липня. Згодом з'ясувалося, що спочатку заявляли білоруські правоохоронці, що затримали вагнерівців, які мали здійснити спецоперацію із підриву дестабілізації ситуації напередодні виборів. Згодом з'ясувалося, що це ті вагнерівці, частина з них воювала на території України, на Донбасі. Згодом журналісти Юрій Бутусов та Яніна Соколова оприлюднили на початку серпня інформацію нібито плівки того, як українські спецагенти СБУ під прикриттям одного із представників приватної військової компанії Вагнера нібито вербував цих бойовиків на службу у Сирії. Там, за легендою, вони мали охороняти нафтові вишки у Сирії. Але, крім того, згодом з'явилася інформація про те, що цю спецоперацію зірвали просто напередодні її проведення, а все через те, що нібито в Офісі президента вирішили, що вона
може становити загрозу для перемовин щодо Донбасу. Ну і досі офіційні джерела, офіційні органи української влади не підтвердили, що дійсно така спецоперація була і була вона зірвана. Ну і мають встановити усі ці подробиці правоохоронні органи, Державне бюро розслідувань. Але поки що відомо про те, що є справа саме про злив інформації, яка становить державну таємницю. А от чи розслідують саме зрив спецоперації, поки що от ця інформація має з'явитися і мають уточнити. Ми чергуємо під Державним бюро розслідувань, і що розповість Юрій Бутусов на допиті, він пообіцяв нам згодом трохи більше дати подробиць. Катю. Дякую тобі, Марія. Будемо чекати від тебе більше новин, коли Юрій Бутусов вже вийде з будівлі ДБР. Отже, це була кореспондентка «П'ятого» Марія Писаренко і розповідала нам про те, як Юрій Бутусов, головний редактор «Цензурнет», зайшов зараз на допит як свідка до Державного бюро розслідувань. Йдеться про справу злиття спецоперації з «Вагнерів».